гривень в рік на видавництво книг, на археологічні експедиції наших установ. В тому числі додатково будемо і на Макаренка, то що в Ковалівці, там де Сапігін копає. Тобто, розумієте, що у вас є там надіжний тил, і хочеться в цей день, в переддень Дня археолога, трошки таку маленьку ремарочку, щоб ви розуміли, що в деякій мірі причетен до цього. Коли в 2009 році ми копали Тірітаку, городище Пантікопія, один з далих міст Поспору, і до нас приїхав Ющенко в 2009 році, вже на закаті. Він там був неофіційно відпочивав, а його фонд 3 тисячі. Так, да. Він фінансував в тому числі благодійний фонд Деметра. Він приїхав до нас теж з розкопу, позабирали всі штиклопати, ножі позабирали, залишилися, так, бачите, такі ідіоти з одними кісточками і з тачками, з собовими лопатами, там ще ж якісь собаки, все це, кстати, чиновницька рать. Я пройшла один розкоп, Зінько Віктор, начальник експедиції, провів туди, ну, захотілося чомусь на розкоп зайти, до нас зайшов вже. Підійшов до нас, ми копали там, теж були 10-11 класи дітвора. Ми думали, що він до нас не дійде, дійшов на свою голову. Спочатку попросив, щоб ми розказали, що де як тут, а потім, я завжди потім згадував, попросив, типу, вам може щось допомогти. Кажу, от лопата, от тачка. Він мені буде перед камерою дібатися, він накидав цю тачку з горем пополам, потім я в експедиції всім казав, що в мене якщо президенти на розкопі працюють, так що не буде сачка. А потім він був теж такий фуршет, це вже в самій Керчі. І він спитав, от в нашій тіртакській експедиції ми завжди святкували 15 числа, 15 серпня. Декілька експедиція, друга неділя серпня. Він нас запитує, коли ж там є день металурга, день того, відповідно ж, ми завжди святкували 15 серпня. Скажи йому, що 15 серпня, через 4 дня на сайті президента про те, що святкувати, да, 15 серпня.